Марія лікується в Хмельницькій міській інфекційній лікарні від ботулізму 15 діб. Спочатку були болі в животі. Ну, я думала, це просто желудок. Заболів желудок і все. Потім втома, важкість, сонливість. І от так от. Ніби відключався організм. Потім наступила сліпота. Я стала майже не бачити. Тільки так силуети людей. Потім звернулася в районну лікарню. Жінку направили на лікування до Хмельницької міської інфекційної лікарні. Зараз, каже, стан покращився і зір відновився. В реанімації я була сутки, після чого мені значно стало краще. Значно краще після реанімації. І тоді вже перевели мене в це відділення. Лікар-інфекціоніст відділення для лікування дорослих хворих Жанна Гега каже, ботулізм – це важка харчова токсикоінфекція. Захворювання викликає токсин бактерії, яка може бути в неякісних консервованих продуктах. Це можуть бути консервовані в домашніх умовах. М'ясна тушонка, консервована риба в домашніх умовах, м'ясні продукти, це може бути і колбаса. Найчастіше це все-таки тушонка і консервовані гриби. Перші ознаки можуть наступити через інкубаційний період, він від 6 годин до 4-ї доби може бути. Залежить це від кількості токсина, який потрапив в організм. Лікарка додає, що симптоматичного лікування ботулізму не існує. Лікування немає симптоматичного. Має бути введений специфічний антитоксин, який паралізує токсини, які потрапив в організм людини. Це відділення інтенсивної терапії Хмельницької міської інфекційної лікарні. Наразі тут перебуває ще один хворий на ботулізм. Завідуючий відділенням інтенсивної терапії Валентин Бавровський каже, у відділенні хворий перебуває 2 тижні. При поступленні стан важкий хворо, він не ковтав, погано бачив, діплопія, тобто двоєння при читанні. Погано дихав, в зв'язку з чим був переведений на штучну вентиляцію легень. Тобто дихав чого погано, тому що наступив параліч діафрагми. На фоні цього лікування я вже сказав, що стан дещо покращився, стабілізувався, гемодинаміка стабілізувалася. Краще дихає, самостійно вже піддихує, будемо так говорити. Почав ковтати, краще бачить. До повного одужання чоловіка, каже лікар, ще довго. Ще стан важкий, він на штучній вентиляції, ще він не може самостійно адекватно дихати, підтримувати газообмін. Заступник головного лікаря Нінель Марцонь каже, протягом цього року по області з діагнозом ботулізм було приліковано 8 пацієнтів. 6 вже виписані, всім хворим вводили спеціальний антитоксин. Це або антитоксин, або протиботулінічна сиворотка. На даний момент ми використовували антитоксин. В нас ще залишився один флакон антитоксину. Один флакон розрахований на одну людину. І ми знаємо, що 3 флакони ще є на санавіації. Крім нашого закладу, хворим з ботулізмом надавалась допомога в Кам'янці-Подільському і в Дунаєвецькому районах. Їм доставлявся антитоксин ботулінічний по санавіації. За словами лікаря Хмельницького лабораторного центру МОЗ України Зої Мамотової, цьогоріч та хмельниччині було зафіксовано 8 випадків ботулізму. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.